стався обстріл міста Миколаєва. Під час обстрілу пошкоджено один із об'єктів міста Миколаєва, саме готель. Відбулося руйнування поверхів з 8 по 5. На даний час для розборів конструкції задіяні 8 одиниць техніки та 32 чоловіки особового складу. Жертв постраждалих немає. Сьогодні вранці після обстрілу рашистами був пошкоджений громадський транспорт. На даний момент пошкоджено 18 одиниць техніки. Це нові тролейбуси, які були закуплені в минулому році та партіями виходили на лінію. Найближчим часом ми почнемо їхнє відновлення та вони повернуться на лінію і будуть працювати.